Марк Твен. Пригоди Тома Сойера Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок. Розділ 17 Пірати Присутні на власному похороні. Не так весело було в містечку цього тихого суботнього вечора. Тітка Полі, Мері Сіт і вся родина Гарпорів. Скорботою і сльозами одяглися в жалібні вбрання. Незвичайна тиша запанувала в містечку, хоч там і завжди було не дуже шумно. Мешканці сяк так робили свої звичайні справи, мало говорили і частенько зітхали. Навіть дітям суботній відпочинок був здавалося тяжким ігри не ладились, і помало діти зовсім відмовилися від них. Надвечір Течер зажурено ходила одна по шкільному двору. І почувала себе дуже нещасною, ніщо не могло втішити її. Вона сказала собі, хоч би в мене була його мідна кулька, у мене немає нічого на спогад про нього. Бекі почала схлипувати. Проковтнувши сльози, вона спинилась і сказала собі Це саме тут і було. О, якби можна було повторити нашу зустріч, я не сказала б такого, я не сказала б такого нізащо у світі. Але його нема, і я ніколи, ніколи, ніколи не побачу його знову. Ця думка зовсім зламала її, і вона пішла геть, заливаючись сльозами. Потім прийшла ціла юрба хлопців і дівчат, шкільних товаришів Тома і Джо. І всі вони, дивлячись через паркани, тихо розмовляючи, вони шанували загиблих, пригадували, як Том зробив те і те, востаннє, коли вони бачили його. І що сказав Джо. Причому в кожному його слові вбачали зловісне пророкування. І кожний показував точнісінько те місце, де стояли загиблі хлопці, додаючи при цьому, я стояв ось так, як зараз стою, а він, як ти стоїш, зовсім близько. І він посміхнувся ось так, і мене щось пройняло, так раптом моторошно стало, розумієш. Ну тоді я, звичайно, не знав, що воно значить, а тепер розумію. Зняли суперечку про те, хто останній бачив хлопців живими. Багато хто приписував собі цю сумну честь, причому слова їхні більш-менш заперечували зізнання інших свідків. Коли ж нарешті було з'ясовано, хто останній бачив покійників і говорив з ними, ці щасливці сповнилися пихи, а всі інші дивилися на них і заздрили. Один хлопчисько, не згадавши нічого кращого, з гордістю заявив. Отом От Сойер здорово відлупцював мене одного разу. Але ця спроба вкрити себе славою не вдалася, адже більшість хлопців могла сказати про себе те саме, тому лаври його були занадто дешеві. Школярі розійшлися, шанобливо пригадуючи загиблих героїв. Наступного ранку, коли закінчились уроки в недільній школі, замість звичайного дзвоника пролунали розмірені удари великого дзвона. День у неділю видався тихий, і це бовкання було співзвучне сумному настрою природи. Один по одному йшли до церкви парафіяни, зупинялись на паприті, щоб пошепки побалакати про сумну подію. Але в церкві ніхто не перешіптувався. Тишу порушувало тільки похмуре шелестіння плаття, коли жінки проходили на свої місця. Ніхто не міг пригадати, щоб у маленькій церкві зібралося стільки людей. Настала, нарешті, сповнена чекання напружена тиша. І тут до церкви війшла тітка Полі з сідом та Мері, а за ними і родина гарпарів, усі одягнені в чорне. Всі присутні, в тому числі і старший священник, шанобливо встали і стояли доти, поки родичі загиблих сіли на передню лаву. Потім знову запала мовчанка, її переривали лише глухі схлипування. Нарешті священник простяг руки і почав молитися. Проспівала зворушливий гімн, потім виголошена була проповідь на текст Я Воскресіння і життя. Священник змалював таку яскраву картину гідності, привабливості і рідкого таланту загиблих хлопців, що в церкві не лишилося жодної людини, яка не зазнала б докорів сумління. Кожен питав себе, як це сталося, що він не помітив талантів бідолашних хлопців і бачив лише їхні вади. Священник нагадав кілька зворушливих випадків із життя загиблих хлопці, виявляється, були ніжної, великодушної вдачі. Слухачі могли тепер легко переконатися, які благородні і прекрасні були вчинки незвичайних дітей, І з жалем пригадувати, що, поки ці діти були живі, ті самі вчинки здавалися їм такими пустотливими витівками, за які треба було б відшмагати добрим паском. Промова священика ставала дедалі зворушливішою. Публіка дедалі більш розчулювалась, і нарешті всі одностайно приєдналися до ридань родичів. І сам священик, не стримавши своїх почуттів, розплакався на кафедрі. На хорах почувся шум, на який ніхто не звернув уваги. За хвилину рипнули вхідні двері. Священник підняв заплакані очі над хустинкою і остовпів. Спочатку одна пара очей, потім друга. А потім всі присутні подивилися в той самий бік і підвелися своїх місць, дивлячись на трьох померлих, які марширували до вівтаря. Том попереду за ним Джо і позаду розгублений гек в обвислому дранті. Вони весь час сиділи на порожніх хорах, слухаючи надгробну промову про самих себе. Тітка, Полі, Мері, Гарпери кинулися до своїх воскреслих улюбленців. Вкривали їх поцілунками і вигукували слова подяки, а бідолашний гек стояв засоромлено, не знаючи, що йому робити і куди подітися від стількох непривітних поглядів. Він озирався на всі боки і вже хотів був утекти, але Том схопив його за руку, кажучи Тітко Полі, так не годиться. Хтось мусить радіти, що побачив гека. «А вже ж, я перша щаслива бачити його, бідолашного сирітку. І тітка Полі почала голубити хлопця, і це ще більше засоромило його. Раптом священник вигукнув щосили Восхвалімо Господа за всі його щедроти, від усього серця заспіваємо йому хвалу. І всі заспівали. Весело звучав старовинний вдячний гімн, потрясаючи всю церкву. І Том Соєр, морський пірат, оглядаючись на товаришів, які заздрили йому, усвідомлював у душі, що це найкраща хвилина в його житті. Розходячись додому, парафіяни говорили один одному, що, хоч їх і обдурили безсоромно, але вони, мабуть, ладні знов пошитись у дурні, аби ще раз почути в такому чудесному виконанні старовинний вдячний гімн. Цього дня Томові дісталося стільки штовханів і поцілунків, вони чергувалися зі змінами настрою тітки Полі, що їх вистачило б на цілий рік. І йому іноді здавалося, що штовхани навіть сильніші, ніж поцілунки, відбивали тічину любов до нього і подяку богові. Розділ 18 Том розповідає про свій віщий сон. У цьому й полягала велика таємниця Тома. Він задумав повернутися додому разом із своїми піратами і бути присутнім на власному похороні. Вони в суботу допливли на колоді до місурійського берега, вийшли на 5-6 миль нижче свого містечка, переночували в сусідньому лісі, вдосвіта пробралися за двірками до церкви і добре виспалися на церковних хорах серед хаосу поламаних лав. У понеділок вранці, за сніданком, тітка Полі і Мері були надзвичайно добрі до Тома і охоче задовольняли всі його бажання. Розмов за столом було багато, далеко більше, ніж завжди, і тітка Полі, між іншим, сказала Бачиш, Томе, це може й дуже цікаво примусити всіх мучитись майже цілий тиждень, аби тільки вам, хлопцям, було весело. Але мені дуже сумно, що в тебе таке зле серце. І що ти так мало любиш мене. Якщо ти міг перепливти річку на колоді, щоб бути присутнім на власному похороні, ти міг би завітати й додому, щоб дати мені якийсь знак, що ти не вмер, а тільки втік. Так, ти міг би зробити це, Томе, додала Мері, і я думаю, що ти зробив би, якби подумав про це. Правда, Томе, зробив би спитала тітка Полі, і з її обличчя було видно, що їй дуже хочеться, щоб це було саме так. Ну, скажи, надіслав би ти звістку, якби це спало тобі на думку? Я не знаю, це ж зіпсувало б усю нашу гру. Ох, Том, а я сподівалась, що ти хоч трохи любиш мене, зажурено сказала тітка Полі, і від її тону хлопцеві стало ніяково. Якби ти хоч трохи подумав про це. Не кажу вже зробив. Ну, тітко, це ще нічого, заступилася Мері. Адже Том такий божевільний, він завжди квапиться йому ніколи думати. То ще гірше сід подумав би, сід прийшов би і сказав, що він живий. Ох, Хтоме, колись ти пошкодуєш, що не старався хоч трохи любити мене. Пошкодуєш, але буде пізно. Ну, годі, тітонько, ви ж знаєте, що я люблю вас, сказав Том. Я знала б краще, коли б це було хоч трохи видно з твоїх вчинків. Я, тітко, дуже шкодую, що не подумав про це, сказав Том з покутливим тоном. Зате я принаймні бачив вас вісні. Хіба ж це нічого? Правда, це не так багато, адже і кішка іноді може вісні щось побачити. «А все ж таки краще, ніж нічого. Що ж тобі снилося? А ось що. У середу ввечері мені снилося, що ви сидите у там біля ліжка, а сід коло дерев'яного ящика, а Мері біля нього. Що ж, ми так і сиділи, ми завжди так сидимо. Я рада, що ти хоч трохи згадав про нас уві сні. І ще мені снилося, що мати Джо Гарпера була тут. А вона ж таки справді була тут. Що ж тобі ще снилося? О, багато чого, але тепер це як у тумані. Ну, спробуй пригадати, можеш? Ще мені снилося, що вітер, вітер потушив. Пригадай, Томе, вітер щось потушив, що ж він потушив? Том притиснув пальці до лоба, ніби дуже замислившись. І після хвилини тривожного чекання сказав пригадав, пригадав таки, вітер потушив свічку. Боже мій, далі, Томе, далі. Чекайте, дайте пригадати. М -м ага, ви сказали, ніби вам здається, що ці двері не зачинені. Так самісінько я і сказала. Пам'ятаєш мері? Ну, далі. А потім, а потім. «Ну, Я не зовсім певний, але мені здається, ніби ви послали сіда, щоб він. щоб він. Ну, ну, куди послала сіда? Куди? Куди? Ви послали його ви... О, Ви... послали його е, зачинити двері. «О, Боже мій. В житті своєму не чувала нічого подібного. От і не вір після цього снам. Зараз же побіжу розказати про це місяць Сіріні Гарпер. Подивимось, чи буде вона після цього плести всякі дурниці про забобони. Розказуй же, Томе, що було далі? О, тепер, тітко, я все бачу виразно, як ясного дня. Потім ви сказали, що я непоганий, а тільки е, пустун і шибай голова, і що з мене нічого питати, бо я винуватий не більше ніж лоша, чи що. Так, так, я так і сказала. Ох ти, господи. Ну що ж далі, Томе? Потім ви заплакали. Саме так заплакала і не перший раз, а потім, а потім і місіс Гарпр заплакала і сказала, що Джо теж хороший, і як їй шкода, що вона побила його за вершки, які вона сама ж, і вилила. Том, дух Божий зійшов на тебе, то був віщий, пророчий сон. Господи, Боже мій, розказуй далі. А потім сід сказав, він сказав, я, здається, нічого не говорив, сказав сід. Ні, сіда, ти говорив, сказала Мері. Помовчіть і не заважайте Томові. Що він сказав, Томе? Він сказав, що сподівається, що на небі мені буде краще, ніж тут, на землі. Але коли б я був краще поводився, чи ви чуєте це ж достеменні його слова? І ви йому веліли мовчати. Слово честі веліла! Ні, тут був ангел, це ангел усе зробив. Потім місіс Гарпер говорила про те, як Джо стріляв з пістолета. А ви їй розповіли про кота Пітера і про Болевга мовувач. Справді, справді. А потім ви довго говорили, як нас шукали в річці, і що в неділю по нас правитимуть панахиду, а потім ви з місіс Гарпер стали обійматися і плакати, а після того вона пішла. Саме так воно й було. Вірно, це як те, що я сиджу на цьому місці. Якби ти сам усе бачив і чув своїми вухами, Томе. Ми... Ти не міг би розповісти докладніше, ну, а потім що було? Мені здається, що потім ви молилися за мене, і я бачив вас і чув кожне ваше слово. І ви лягли спати, а мені стало вас так жаль, що я взяв і написав на шматку кури ми не вмерли, ми тільки втекли і стали піратами. І поклав кору біля свічки, і такі ви були добрі у вісні, що я підійшов, схилився і поцілував вас у губи. Справді, Томе, справді? Ну, за це я тобі все прощаю. І вона схопила Тома в обійми і стиснула його так, що він відчув себе останнім негідником. Це було дуже мило, хоч це був тільки сон, зазначив сід, ніби сам до себе. Мовчи, сіде. Людина робить у вісні те саме, що вона зробила б і наяву. Ось тобі велике яблуко, Томе. Я зберегла його на той випадок, коли ти знову повернешся додому, а тепер ідіть до школи. Дяка Богові, що він зглянувся на мене і повернув мені тебе, бо він милосердний і довготерпеливий, і коли він бачить, що хтось заслуговує на ласку, тому він дарує її на цьому і на тому світі. Ідіть же до школи, сіде, мері томе, ідіть мерщій, бо ви забарилися. Діти вирушили в школу, а старенька пішла до місіс Гарпер розповісти дивовижний сон свого племінника і посміятися з її невір'я в чудеса. Сід визнав за краще не висловлювати того, що він думав, ідучи з дому, а думав він ось що тут щось не те, хіба можна бачити такий довгий і доладний сон без єдиної помилки? Яким героєм став тепер Том, він не стрибав і не крутився. А поводився з гідністю, як і личить піратові, що почуває на собі всі погляди людей. І справді це було так він намагався вдавати, ніби не помічає поглядів юрби і не чує шепоту, але в душі він був дуже радий. Менші хлоп'ята бігали за ним слідом, пишаючися з того, що їх бачить разом з ним і що він дозволяє їм бути біля себе, ніби він барабанщик на чолі процесії, або слон на чолі збіринця, що вступає до міста. Його однолітки вдавали, ніби нічого не знали про його відсутність, а все ж страшенно заздрили йому. Вони віддали б усе на світі, щоб мати таку смагляву шкіру і блискучу славу, але Том не зрікся б ні того, ні другого, навіть коли б йому запропонували натомість цілий цирк. У школі учні так пишалися ним і Джо Гарпером, і в їхніх очах було видно таке промовисте захоплення героями, що ті стали нестерпно задаватися. Вони почали розповідати свої пригоди школярам, які жадібно прислухалися до кожного їхнього слова, але саме тільки почали з такою багатою фантазією, як у них, можна було вигадувати без кінця дедалі нові подвиги. Коли ж, нарешті, герої витягли з кишень свої люльки і заходилися пихкати ними з байдужим виглядом, вони досягли вершин пошани. Том надумав, що тепер він може обійтися без Бекі течер. З нього досить слави. Він житиме задля слави. Тепер, коли він такий славетний, Бекі може, й побажає миритися. Ну і гаразд, вона побачить, що він може бути так само байдужий і холодний, як і дехто. Але ось і вона. Тому давні ніби не помічає її. Він одійшов у бік і пристав до кубки хлопчиків та дівчаток, де негайно зав'язалася розмова. Незабаром Том побачив, що Бекі весело бігає туди й сюди, обличчя її палає, очі виблискують. Вона нібито цілком захопилась погоною за подругами і вирішить щоразу, як їй удається спіймати одну з них. Але разом з тим він помітив, що вона намагалася весь час бути ближче до нього і, очевидно, стежила за ним. Це дуже тішило його честолюбність, але він і далі вдавав, ніби не помічає її. Тоді вона облишила бігати за дівчатками і почала нерішуче походжати, час від часу зітхаючи і потай поглядаючи на Тома. Раптом вона помітила, що Том найчастіше звертається до Еммі Лоренс. Все в ній затремтіло. Вона спробувала відійти, але ноги зрадили її і привели до купки хлопчиків і дівчаток. Вона вдавано весело звернулася до одної з подруг. Ну, мері Остін, погана ти дівчинка, чому ти не прийшла в недільну школу? Я була, хіба ти не бачила мене? Та ну, не бачила. Де ж ти сиділа? Я була в класі міс Пітере, де і завжди буваю, а я тебе бачила. Невже? От дивно, що я тебе не помітила, а я хотіла сказати тобі про пікнік. Ах, це цікаво. А хто влаштовує пікнік? Моя мама для мене. Ах, чудово! Я сподіваюся, вона запросить мене. Ну, звичайно, запросить, адже ж пікнік для мене. Кого я захочу, того й запрошу, і тебе запрошу неодмінно. Це дуже мило, а коли це буде? Та незабаром, мабуть, на канікулах. От весело буде. Ти запросиш усіх дівчат і хлопців так усіх, хто приятелює зі мною або хоче приятелювати. І вона пота краєчком ока глянула на Тома. Але Том саме в цей час розповідав Емі Лоренс. Про жахливу бурю на острові і про те, як блискавка розбила великий платан на друзки саме тієї хвилини, коли він стояв за три кроки. А мені можна прийти на пікнік? спитала Гресі Міллер. Можна, а мені? спитала Саллі Роджерс. Можна. І мені теж, сказала Сузі Гарпер. І Джо можна? Можна. І так усі запитували теж сама, і всі радісно плескали в долоні, діставши згоду. І нарешті всі були запрошені, крім Тома і Еммі. Але Том байдуже відійшов, не перериваючи розмови, і повів за собою Еммі. У Бекі тремтіли губи, сльози виступили на очах, але вона приховала своє роздратування під удаваними веселощами і говорила далі. Проте в неї пропав усякий інтерес до пікніка та й до всього іншого на світі. Беки поспішила відійти від подруг, сховатись і як слід поплакати на самоті, а потім сиділа там ображена і похнюплена, поки не подзвонили на урок. Тоді вона встала, труснула косами і, гнівно виблискуючи очима, сказала, що тепер вона знає, що робити. На перерві Том балакав і далі з Емі Лоуренс, втішаючись своїм тріумфом. Він навмисно пішов розшукувати Бекі, щоб іще подражнити її. Том побачив її на невеликій лавочці за школою, і настрій його зіпсувався. Вона сиділа поруч з Альфредом Темплем. Обоє вони уважно розглядали книжку з малюнками і настільки захопилися, що, здавалося, нічого не помічали довкола. Голови їх мало не торкались одна одної. Ревнощі охопили Тома. Він почав ненавидіти себе за те, що відкинув запропонований йому Бекі шлях до замирення. Том називав себе дурним і всіма лайливими прізвиськами, які тільки міг придумати тієї миті. Він мало не плакав. Емі щасливим виглядом цокотіла, бо серце її весело співало. Але Томові немов заціпило, він не слухав її. І коли вона зупинялася, чекаючи відповіді, він тільки бурмотів щось невиразне, іноді зовсім не до речі. Весь час він намагався підійти до тієї лавочки, де сиділа Беки, щоб на власні очі спостерігати це обурливе видовище. Його вабило туди і мимоволі. Він майже божеволів, коли бачив, що Беки течер навіть і не підозрює, що він існує на світі. Та вона бачила його і почувала, що виграє битву, і була рада, що Том страждає як страждала недавно вона. Веселе базікання Емі стало йому нестерпним. Том натякав їй, що він має всякі справи, що йому треба десь побувати, що він і без того запізнився, але даремно дівчинка щебетала, як пташка. Том подумав ох, невже ж я ніколи не здихаюсь її? Нарешті він заявив, що йому треба йти, і як найхучіше. Еммі простодушно сказала, що після уроків чекатиме його тут таки поблизу, і за це він зненавидів її. І хоч би хто інший, думав Том, зціпивши зуби. Тільки б не цей Франтик із Сент-Луї, який гадає, що він так шикарно одягнений і що в нього такий аристократичний вигляд. Ну, начувайся, я налупцював тебе першого ж дня, як ти з'явився до нашого міста. І я, містер, відлупцюю тебе знову. Почекай, я тебе піймаю, я тобі. І там, щоб утішити себе, смахував кулаками, брикався, ніби бив удаваного ворога. Ось тобі, ось тобі. Що дістав досить з тебе. Ну, це тобі добра наука. Удавана бійка закінчилася цілковитою перемогою Тома. О 12 годині Том утік додому. Надто вже неприємно йому було бачити, яка вдячна і щаслива Еммі, і, крім того, страждання ревності вдійшли у нього до останньої межі. Беки знову розглядала малюнки з Альфредом. Час минав, а Том не повертався, щоб страждати. І їй стало нецікаво. Малюнки набридли їй, вона стала серйозною і неуважною, потім сумною. Два чи три рази вона насторожувалася, надіючись вловити знайомі кроки, але її сподівання були марні Том не з'являвся. Зрештою, вона відчула себе зовсім нещасною і шкодувала, що зайшла в своїй помсті так далеко. Бідолашний Альфред, помітивши, що вона невідомо чому перестала звертати на нього увагу, безнастанно вигукував Ось гарненький малюночок, глянь сюди. Нарешті дівчинці терпець урвався, і вона крикнула Ох, не чіпай мене, набридли твої малюнки. Вона заплакала і пішла геть. Альфред побіг за нею, намагаючись утішити її, але вона сказала Іди, залиш мене саму, я тебе ненавиджу. Хлопець зупинився, не розуміючи, що він їй зробив, адже вона обіцяла, що всю перерву розглядатиме з ним малюнки, і раптом пішла плачучи. Альфред зажурено попрямував у порожній клас він був збентежений і розгніваний. Він легко догадався, в чому річ. Дівчина розмовляла з ним лише для того, щоб подражнити Тома Сойера. Зрозумівши це, він знову відчув ненависть до Тома, йому захотілося вигадати щось, щоб нашкодити ворогові, але без ризику для себе. Саме в цей час він побачив Томів підручник. От нагода! Альфред з радістю розгорнув книжку на тій сторінці, де був заданий урок, і залив усю сторінку чорнилом. Бекі саме цієї хвилини зазирнула у вікно з двору, і побачила, що він зробив. Але сховалась швидко непомічена. Вона побігла додому, сподіваючись зустріти Тома і розповісти йому про книжку. Том зрадіє, буде їй вдячний, і всі незгоди закінчаться. Але на півдорозі дівчина змінила свій намір. Вона пригадала, що Том навмисне не звертав на неї уваги, коли вона говорила про пікнік. Ця згадка викликала у неї пекучий сором і обпалила її, наче вогнем. Так Томові й треба, вирішила вона. Хай його відшмагають за попсовану книжку. Їй байдуже. Вона ненавидить його і все життя ненавидітиме. Розділ дев'ятнадцятий. Я НЕ подумав. Том прийшов додому в похмурому настрої і з перших же слів зрозумів, що тут його горе не зустріне співчуття. Таме, я з тебе шкіру здеру. Тітенько, що я зробив? Ти ще питаєш. Я, стара дурепа, йду до місіс Гарпер і думаю, що вона, як і я, повірить усій цій нісенітниці про твій сон. І що ж виходить, виявляється, її Джор розповів їй, що ти в той вечір просто пробрався сюди і підслухав нашу розмову. Не знаю, Томе, що вийде з хлопця, який так безсоромно бреше. Мені боляче подумати, що ти дав мені піти до місіс Гарпер, щоб усі сміялися з мене, як з дурної, і навіть не спробував мене утримати. Цей погляд на речі був новий для Тома. Його ранковий жарт досі здавався йому дуже дотепною витівкою, а тепер він бачив, що вчинив нерозумно й бридко. Він похнюпився і не міг нічого сказати протягом цілої хвилини, але потім відповів. Тітенько, мені шкода, що я це зробив, але я не подумав. Ох, дитинко, ти ніколи не думаєш. Ти ніколи не думаєш ні про що тільки про себе та свої ігри. Ти ж міг подумати, як прийти сюди з Джексонового острова вночі, щоб посміятися з нашого горя. Ти міг подумати, як заморочити мені голову брехнею про сон. Але ти ніколи не міг подумати про те, щоб пожаліти нас і розрадити. Про це ти не подумав. Тітенько, я тепер розумію, що це було дуже погано, але я не хотів, слово честі, не хотів, і тоді ввечері я прийшов зовсім не для того, щоб сміятися з вас. А для чого ж? Я хотів сказати вам, щоб ви не турбувалися, що мене потонули. Томе, Томе, я була б найщасливішою людиною в світі, якби могла повірити, що в тебе був такий добрий намір. Але ти сам знаєш, що цього не було. І я це знаю, Томе. Було, було, даю вам слово честі, що було. Бодай мені з цього місця не зійти, було. О, хто мене бреши. Це ж у сто разів гірше. Це не брехня, тітонько, це правда. Мені хотілося, щоб ви не горювали, от я й прийшов. Я віддала б усе на світі, щоб повірити тобі. Я б простила всі твої провини. Коли б це було так, я б навіть не шкодувала про те, що ти втік і вчинив стільки лиха. Але я не можу цьому повірити. Чому ж ти не сказав мені, дитинко? Бачите, тітонько, коли ви почали говорити про панахиду, мені спало на думку. Як буде гарно залізти в церкву і сховатися на хорах. Звичайно, мені дуже схотілося, щоб так воно й було. Тому я поклав кору назад у кишеню і не сказав ні слова. І яку кору? Кору, на якій я написав вам, що ми пішли в пірати. Я так шкодую тепер, що ви не прокинулись, коли я поцілував вас. Дуже шкодую. Слово честі. Суворий вираз обличчя тітки пом'якшав, і в її очах раптом засвітилася ніжність. А ти справді поцілував мене, Томе? ж поцілував. Ти певний цього, Томе? Звичайно, певний, тітонько. А чому ти мене поцілував, Томе? Тому що я так вас любив тієї хвилини, і ви стогнали у вісні, і мені було вас так жалко. Ці слова звучали щиро. Старенька не могла стримати тремтіння в голосі, коли сказала О, цілуй мене ще раз, Томе, і тепер іди до школи і більше не чіпай мене. За хвилину Том уже йшов до школи, а тітка Полі побігла до комори і витягла драну Томову куртку, яку він носив під час своїх піратських пригод. З курткою в руці вона зупинилась і сказала собі: ні, краще не треба. Бідний хлопчисько, я певна, що він збрехав, але то була свята брехня, свята, бо нею він думав утішити мене. Я сподіваюся, що Бог, я знаю, що Бог простить йому, бо він збрехав від щирого серця. Але мені не хотілося переконатися, що це брехня, і я не стану дивитись. Вона відклала куртку і з хвилину думала. Потім знов простягла до неї руки і відвела їх. Нарешті вона наважилася, підбадьорюючи себе думкою, це добра, добра брехня, вона мене не мучитиме. І вона сягнула рукою в кишеню куртки. За хвилину вона вже читала рядки, нашкрябані томом на шматку кори, і промовляла крізь сльози. Я могла б пробачити цьому хлопцеві мільйон гріхів. Розділ 20. Героїчний вчинок Тома. Коли тітка Полі поцілувала Тома, на її обличчя було щось таке, від чого смуток у хлопця раптом зник, а на душі знову стало гарно і легко. Він пішов до школи і йому пощастило. На самому початку логової алеї він зустрівся з Бекі Течер. Том завжди діяв за настроєм. Ні, хвилинки не вагаючись, він підбіг до Бекі і сказав я вчинив сьогодні дуже погано Бекі, і шкодую. Я ніколи, ніколи в житті більше не буду так робити. Давай помиримося, хочеш? Дівчинка зупинилась і зневажливо подивилася йому в лице. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви дасте мені спокій, містере Томас Соєр, я не хочу розмовляти з вами. Труснула головою і подалася геть. Том був такий вражений, що навіть не встиг відповісти, а кому ви потрібні, міс Франтихо. А потім було вже пізно. Тому він нічого не сказав, але страшенно розлютився. Він похмуро поплентався на шкільне подвір'я, шкодуючи, що Бекі не хлопець і її не можна побити. В цей час вона саме пройшла повз нього, і він сказав щось що уїдливе на її адресу. Вона відповіла тим самим і отож вони зовсім стали ворогами. Розгнівана Бекі ледве могла дочекатися, коли ж знову почнуться уроки. Так їй хотілося, щоб Томові якнайскоріше всипала запопсовану книжку. Якщо в неї була якась думка розповісти про вчинок Альфреда Темпля, то ця думка зникла після ущипливого жарту Тома. Бідолашна дівчинка, вона не знала, як близько біда до неї самої. Учитель цієї школи містер Добінс дожив до похилого віку і почував себе невдахою. Замолоду він мріяв про те, щоб зробитися лікарем. Але бідність не дозволила йому піти далі шкільного вчителя в цьому глухому містечку. Щодня, сидячи в класі, він виймав із шухляди якусь таємничу книжку, і в ті хвилини, коли учні не відповідали уроків, заглиблювався в читання. Ця книжка була в нього завжди замкнена. Не було жодного школяра, який не вмирав би від бажання заглянути в цю книжку. Але нагоди ніяк не траплялося. Що це за книга? Кожен учень мав свої здогадки, але довідатися про істину не було змоги. І ось Бекі, проходячи повз кафедру, яка стояла біля дверей, помітила, що ключ стерчить у замку. Хіба ж можна було не використати такий рідкісний випадок? Дівчинка оглянулася навколині душі. За хвилину вона вже тримала книжку в руках назва Анатомія, твір професора такого-то нічого їй не пояснила. і вона заходилася перегортати сторінки. На першій сторінці вона побачила гарно намальовану і пофарбовану людську постать. Цієї хвилини тінь упала на сторінку, в дверях стояв Том Соєр і краєм ока дивився на малюнок. Бекі швидко згорнула книжку і так невдало, що роздерла малюнок до середини. Вона кинула книжку в шухляду, обернула ключ у замку і розплакалася від сорому й досади. Томе Сойере, як це схоже на вас? Яка підлість стати за спиною людини і підглядати? Хіба ж я знав, що ти тут на щось дивишся? Сором вам, Томе Сойере, ви, звичайно, підете скаржитися на мене. І що я тоді робитиму? Що я робитиму? Мене неодмінно відшмагають різками, а мене ще ніколи не били в школі. Вона тупнула ніжкою в підлогу і додала. Ну, і скаржтеся, якщо ви такий підлий, я теж дещо знаю. Почекайте, побачите, що буде. Гидкий, гидкий, гидкий. І плачучи, вона втекла з кімнати. Том остовпів, приголомшений несподіваним її нападом. Потім він сказав собі Які це дівчата дивні й дурні, ніколи її не били в школі. Подумаєш, відшмагають. Ці дівчата всі такі тонко й боягузи». Зрозуміла річ, я не скажу старому Добінсу про цю дурненьку, я можу помститися інакше, без підлості, але вона сама піймається. Добінс спитає, хто розірвав його книжку, ніхто не відповість. Тоді він починає, як завжди, перепитувати всіх по черзі, і коли дійде до винуватої, то відразу довідається, хто це, витримки у них ніякої. У дівчат про все можна довідатися з обличчя, вони нічого не вміють приховати. Ну, і відшмагають її, напевне. Піймалася Бекі Течер. уже їй тепер не виплататися. Подумавши трохи, Том додав Що ж, так їй треба. Вона раділа б, коли б я спіймався, то хай тепер сама спробує. І Том приєднався до юрби шкулярів, що гралися на подвір'ї. За кілька хвилин прийшов учитель і почався урок. Том не дуже цікавився навчанням. Він щохвилини поглядав у той бік, де сиділи дівчатка, і обличчя Бекі будило у нього тривогу. Пригадуючи її поведінку, він зовсім не хотів жаліти її, а проте не міг утриматися, щоб не пошкодувати, не міг викликати в собі нічого схожого на радість і зловтіху. Та ось невдовзі учитель побачив, що Томова книжка залита чорнилом, і вся увага Тома була захоплена його власними справами. Бекі на хвилину перестала бути байдужою і дуже зацікавилася тим, що сталося. Вона знала всі запевняння Тома, що він не обливав своєї книги чорнилом, однаково не допоможуть йому. Так і сталося. За те, що він заперечував свою провину, його покрали дужче. Бекі думала, що радітиме з цього, і намагалася запевнити себе, що справді радіє, але це було не дуже легко. Коли дійшло до різки, їй страшенно захотілося встати і сказати, що це зробив Альфред Темпель. але вона змусила себе сидіти тихо, кажучи собі. Адже ж Том, напевно, викаже, що я розірвала малюнок, отже, не скажу ні слова, навіть коли б треба було врятувати його від смерті. Том дістав свою порцію різок і повернувся на місце, не почуваючи особливої образи. Він подумав, що, може, й справді, як-небудь ненароком, граючись з товаришами, він перекинув чорнильницю на книжку, а заперечував він свою провину тільки для форми і за звичаєм, і тільки з принципу заявляв про свою правоту. Минула ціла година. Учитель сидів на троні й куняв. Від гудіння учнів, що зубрили уроки, навіть повітря стало якесь сонне. Містер Добінс випростався, позіхнув, відімкнув шухляду і нерішуче потягся за книжкою, ніби не знаючи, чи взяти її, чи залишити в столі. Більшість учнів дивилася на це байдуже, але двоє з них напружено стежили за кожним рухом учителя. Деякий час містер Добін скрутив книжку в руках, потім поклав її перед собою і вмостився зручніше в кріслі, готуючись читати. Том глянув на Бекі. Боже, який у неї був жалюгідний, безпорадний вигляд, ніби в кроля, що на нього мисливець націлився з рушниці. Том миттю забув свою сварку з нею швидше на допомогу. Треба зараз же щось зробити, зараз же, не гаючи ні хвилини. Але сама неминучість лиха заважала йому щось медикувати. Нарешті майнула блискуча думка він підбіжить, схопить книжку, вискочить у двері і накиває п'ятами. Але він трохи завагався і прогадав слушний момент. Учитель розгорнув книжку. Коли б можна було вернути цю мить, занадто пізно, тепер для Бекі нема порятунку, сказав собі Том. Ще хвилина і вчитель перебіг поглядом по класу. Всі очі опустилися. Було в погляді вчителя щось таке, що навіть невинні затремтіли від страху. Настала пауза, протягом якої можна було полічити до десяти. Учитель дедалі ставав лютішим. Нарешті він заговорив Хто роздер цю книжку? Телень. У класі така тиша, що можна було би почути, як упала шпилька. Всі мовчали. Учитель вдивлявся по черзі в кожне обличчя шукаючи винного. Бенджамен Роджерси, ти роздер цю книжку. Заперечення, і знову тиша. Джозефе Гарпере, ти? Знову заперечення. Тривога Тома дедалі зростала. Ці запитання і відповіді були для нього повільними тортурами. Учитель допитав хлопчиків, подумав трохи і звернувся до дівчаток. Еммі Лоуренс. Та заперечливо похитала головою. Гресі Міллер. Те саме. Сузанно Гарпер. Це ти зробила? Ні, не вона. Тепер черга дійшла до беки течер. Том з голови до ніг. Становище здається йому безнадійним. Течер!» Том глянув на її обличчя. Вона пополотніла з переляку. Чи не ти роздерла? Ні, глянь мені в очі. Вона благально підняла руки. Ти роздерла цю книжку. Блискавкою майнула в голові у Тома раптова думка. Він скочив на ноги і гукнув Це зробив я. Вся школа втупилась очима в божевільного, що зробив такий неймовірний вчинок. Том постояв хвилинку, аби зібрати свої розгублені думки, і пішов у той куток, де на нього чекала кара. Здивування і вдячність, які сяяли в очах бідолашної Бекі, нагородили б його і за сотню ударів. Захоплений величчю власного подвигу, він без єдиного крику витримав нещадну кару і так само байдуже сприйняв додаткове покарання наказ залишитися в школі на дві години після уроків. Він знав, хто чекатиме його на подвір'ї, коли його випустять з ув'язнення, і воно не здавалось йому великим лихом. Цього вечора Том ідуче спати старанно і довго обмірковував, як він помститься Альфредові темплю, бо, соромлячись і каючись у своїй провині, Бекі розповіла йому все, не приховала і своєї жахливої зради. Але навіть жадоба помсти скоро поступилася місцем перед приємнішими мріями, і він, засинаючи, все ще чув останні слова Беккі: Томе, як міг ти бути таким великодушним? Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.